Росія може у будь-який момент перейти до відкритої військової агресії проти України. Про це заявив в ефірі «Свободи слова» секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій. Він оголосив, Україна готується до того, що Російська Федерація може вдатись до прямого залучення у конфлікт своїх військ. Цього не виключили і понад 70% людей у студії, котрі стежили за дискусією. Політики та громадськість аналізували початок другої фази антитерористичної операції. Напередодні у студії «Свободи слова» політики та експерти дискутували про відновлення антитерористичної операції та перспективи країни після її закінчення. Ведучий Андрій Куликов нагадав, що Путін готується і надалі захищати права росіян за кордоном, а ОБСЄ назвало дії Кремля порушенням гельсінських принципів. Водночас парламентські фракції «Батьківщина» та «Свобода» вимагають запровадження воєнного стану. Чому його не ввели, розповів перший гість студії, секретар Ради нацбезпеки та оборони Андрій Парубій. Він наголосив, пряме військове втручання Росії може статися будь-якої миті, адже коли Путін говорить про мир, одразу починають загострюватися бойові дії. Сьогодні, якщо ми будемо впроваджувати військовий стан, це повністю міняється структура управління. Це повністю міняється логіка управління цією операцією, яка проводиться. І насправді для ефективності проведення операції на сьогодні це буде неприпустима пауза. Нам на сьогодні важливо приймати рішення не ефектні, а ефективні рішення. Тож ефективний нинішній формат АТО, коли в активній фазі продовжують співпрацювати військо, Нацгвардія, прикордонники та тисячі добровольців. Лише за один день бійцям вдалося звільнити 4 міста, попри те, що українцям доводиться протистояти добре озброєним російським бойовикам. А ось для біженців створять спеціальний коридор. Справу виведення мирного населення контролюватиме перший віце-прем'єр, міністр регіонального розвитку Володимир Гройсман. Кількість втікачів поки невідома, але їм обіцяють забезпечити необхідні умови на нових місцях. А на самому Донбасі треба відновити довіру і перезавантажити владу. Обирати владу мають люди. Вони оберуть свою владу. Звісно, до виборів мають балотуватись тільки ті, у кого руки не в крові, і вони не здійснювали жодних кримінальних злочинів. Якщо влада працює погано, ми збираємо місцевий референдум, висловлюємо їм недовіру і кажемо до побачення. Ми хочемо чергові вибори, хай приходить новий міський голова. А ось радник президента України Юрій Луценко переконаний, крім ефективного проведення АТО, Україні необхідно переобрати парламент. І дивується, адже навіть депутати від Донбасу бояться їхати на схід і спілкуватися зі своїми виборцями. Антитерористичну операцію треба було починати з Верховної Ради України. На Донбасі при самих песимістичних прогнозах за зброю взялося декілька від 10 до 15 тисяч місцевих жителів. А живе там 3 мільйони. Ось вам і відповідь, з ким розмовляти. Найти тих, хто представляє цих людей, найбільша складність. Водночас Юрій Луценко зазначив, українські бійці отримали хороші бронежилети, артилерійську та авіаційну техніку. На поліпшення звернули увагу експерти, які також наголосили, що після АТО політичне життя в Україні продовжиться виборами до місцевих і Верховної Ради. Будемо сподіватися, що справді українська армія сьогодні і українська армія мінус 3 місяці тому – це дві різні армії. Ми почали перемагати. З іншої сторони, цей тиждень буде визначальним для нас, тому що буде прийматися так чи інакше рішення по Конституції в парламенті і, очевидно, буде приймати в ту чи іншу сторону рішення про вибори на осінь. Переконати і мера Донецька, і мера Луганська, і мера Маріуполя в тому, що не мрійте про федералізацію, особливо автономний статус, виборність губернаторів, беріть те, що дають, і це буде той компроміс із регіональними елітами. А ось глядачі в студії зважували, чи загрожує Україні пряме військове втручання Росії. 76% опитаних упевнені, що так. Віталій Захаров, «Факти ICTV».